чудовий час, коли ми можемо прославити, поклонитись нашому Господу. І знаєте, сьогодні я хочу говорити і ділитись словом на тему прощення. І знаєте, я не хочу, щоб сьогодні піднімали руки в залі ті люди, які хоч раз в житті переживали непрощення. Я думаю, що кожен з нас переживав ті моменти, коли ми боролись з тим, щоб маємо простити когось. І навіть ті люди, які кажуть, що вони ніколи не ображались, все одно, я думаю, були моменти, коли вони були ображені. І знаєте, нещодавно згадав історії, які бувають в нашій сім'ї. Знаєте, ми іноді можемо спілкуватися з моєю дружиною. І ось трапляється якась ситуація, і я бачу, що от вона образила. Щось її торкнулось, і вона, я запитую, ти образилась? І знаєте, ти дивишся на цей погляд, вона каже, ні, не образилась. Руки зібрала, і знаєте, цей погляд пронизливий, ти розумієш, що 100% образилась, але в словах каже, що ні, не образилась. І тема моєї сьогоднішньої проповіді так і називається «Ображений погляд». Ображений погляд. Досить часто наші образи починаються з чогось маленького, можливо, з ображеного погляду, можливо, з якихось непорозумінь, але все починається з чогось маленького. І, знаєте, я хотів би зачитати Слово Боже. Що нам Слово Боже каже про прощення і про те, як ми маємо відноситись до цього? І перше місце Слова Боже, до якого хотів би звернутися, це Марка 11, розділ 25 вірш, написані такі слова. «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Небесний Отець простив вам ваші провини». І мені подобається ще одне місце писання, яке написано в Матвія, 5 розділ з 23 по 24 вірші. Написані такі слова. «Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника, і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиш там свій дар перед жертовником, піди спершу примирись зі своїм братом, а тоді вже приходь і принось свій дар». Знаєте, Біблія нас вчить двом речам. Перше, що ми маємо прощати людей, навчитись прощати людей. Але інше, що вона каже, що навіть коли хтось на нас ображається, ми маємо навчитись підходити до цих людей і говорити, пробач мене, що я тебе образив. Біблія говорить не тільки, коли я ображаюсь, але й коли я образив когось. І я хотів би сьогодні поговорити про, перше, це небезпеку непрощення, а також як її позбутись. І перше, про що буду сьогодні говорити, це образа здатна зруйнувати наше життя. Знаєте, насправді образа має дуже велику силу. Непрощення в нашому житті має дуже велику силу. Знаєте, спочатку ми впускаємо, наприклад, на когось ми образились, можливо, ви себе згадаєте, ти на когось образився, спочатку ти з цим живеш, борешся з цією людиною, борешся з цією ситуацією, я не знаю, там, тиждень, можливо, два, потім ти звикаєш до цієї ситуації, ти вже якось заглушив цю біль, але, знаєте, ти помічаєш з деяким часом, що ти починаєш бути більш вразливим. Ти образився на одну людину, але ти починаєш ображатись на інших людей, які знаходяться навколо мене. Спочатку, наприклад, я образився на своїх батьків чи рідних, потім я починаю ображатись на свого лідера домашньої групи, потім на людей, які сказали на домашній групі, чи подивились, чи пожартували з мене. Через деякий час я починаю ображатись вже на свого пастора району, що він до мене не підійшов, що він мене не вислухав або вислухав, але дав відповідь не таку, як я чекаю. Потім я починаю ображатись на пастора церкви. В кінечному результаті іноді так трапляється, що ця образа маленька тягне за собою образу навіть на церкву. І знаєте, образа, вона відкриває нам очі на все негативне. Це дуже такий сильний інструмент в руках диявола. І, до речі, це хороший індикатор зрозуміти, чи якщо я постійно ображаюсь, постійно образливий, можливо, дійсно, там десь всередині в мене захована образа, яку пора вже відпустити. І Біблія нас вчить і дуже часто акцентує, що ми маємо навчитись прощати. Бо маленьке непрощення може закінчитись непрощенням до Бога. Іноді ти спілкуєшся з людиною, яка вже ображена на Бога, яка вже не ходить до церкви, яка вже відійшла від Бога. І коли ти починаєш з нею через деякий час спілкуватись, коли ти починаєш копати, вона починає говорити з масштабних якихось речей. Бог, церква, служитель, ще щось. А потім, коли ти копнув глибше, ти розумієш, що в корні цієї образи лежить невелика образа лідера домашньої групи, який сказав. Чи, можливо, образа на своїх батьків, чи на рідних, близьких, друзів, які були. І ти розумієш, що насправді корінь там лежить маленький. Він, здається, такий маленький цей корінь, але він потягнув за собою таку велику образу. І диявол через образу показує нам негатив. Коли я ображений, я починаю бачити все негативне в людях. Я починаю помічати все те погане, яке люди роблять. Я починаю помічати всі недоліки людські. І знаєте, диявол через образу нам відкриває ці негативні очі. Він навіть показує нам несправедливість Бога. При тому всьому, що Бог
Немає недоліків, немає ніякої плями. Але навіть диявол через образу намагається показати недоліки Бога. Вона настільки небезпечна, образа, що навіть нечисті духи іноді можуть мати владу над нашим життям через образу. Це та щілина, через яку вони можуть входити до нас. І знаєте, коли ми молимось служителі за людей, і коли вони мають якийсь демонічний вплив в своє життя, ми зазвичай задаємо три запитання. Чи немає гріха? Чи немає якихось окультних речей? І чи немає образи? І я розумію, що образа має дуже великий негативний вплив на наше життя. І вона навіть не тільки має вплив негативний, але вона нас начебто заморожує в часі. Ти іноді, я не знаю, чи таке бувало у вас, ти спілкуєшся з людиною, вже пройшло 20 років, вона вже, людина одружилась, вже має дітей, вже діти ходять до школи, але ти розумієш в спілкуванні, що людина ще живе 20-літньою образою, тією ситуацією, вона не може її відпустити, тому що вона образилась в свій час. Вона не відпустила, вона не простила. І начебто в житті все вже змінилося. Стільки доброго було в житті в цієї людині, але вона цього не помічає. Вона тільки помічає ту ситуацію. Переживає знову і знову ту ситуацію, яка трапилась в її житті. Тому непрощення, воно здатне зруйнувати наше життя. А давайте тепер поговоримо про те, як все-таки простити людину. Тому що, погодьтесь, не так просто простити людину, коли вона зробила досить погано в нашому житті, особливо, коли ми цього не заслуговували. Коли ми навіть не мали вибору, але людина нас образила, причинила нам біль. Тому друге, про що я сьогодні хотів би поговорити, що прощення – це моє рішення. Прощення – це моє рішення. Знаєте, Бог не може за нас прощати людей. А так хотілося б, да? Що ми прийшли, кажемо, Боже, прости за мене цих людей. Бог простив, забрав цю біль, забрав ці всі переживання, і все, ми ходимо чисті, білі. Але знаєте, Бог – Він готовий забрати цю всю образу, він готовий забрати ненависть з нашого життя. Але я маю прийняти рішення віддати це Ісусу. Я маю прийняти рішення простити цю людину, а потім вже діло за Ісусом Христом. Ісус взагалі це хірург. Я б сказав, це ідеальний хірург в нашому житті. Який, знаєте, він здатний зробити ідеальну операцію на моєму серці. Він здатний вилікувати найскладнішу проблему в моєму житті. Він здатний провести тонку операцію і залікувати рани, і дати нам нове життя. Але знаєте, погодьтесь, перед тим, як піти на операцію, навіть в нашій країні ми повинні підписати документи. Навіть я пам'ятаю, коли в нас були пологи, ми підписували документи для того, щоб ми були згідні з певними речами, що будуть проводити пологи, такий-то лікар. І ти розумієш, що є договір. І Ісус Христос точно так само. Ми маємо прийняти рішення простити людину. Ми маємо простити її, а далі Бог буде робити операцію в нашому серці. І знаєте, прийняти рішення іноді не так просто. Іноді важко, я згоден. Насправді це найважче в прощенні – це прийняти рішення. Тому що коли ти згадуєш цю ситуацію, яка трапилась в моєму житті, наскільки важко мені було її пережити, наскільки тяжко це мені далося, і наскільки багато болю було причинено мені, я розумію, що це дуже важко. Але знаєте, потрібно починати з маленьких кроків. Перший крок – потрібно почати молитись, просити Бога допомоги в цьому. Потім проголошувати в молитві прощення. Просити, Боже, я прощаю цю людину. Да, це буде спочатку складно. Спочатку, можливо, ми навіть вимовити це не зможемо. Знаєте, ми будемо намагатись говорити, а воно не буде говоритись через наші вуста. Але крок за кроком – почати говорити, проголошувати це перед Богом. І наступний крок – це підійти до людини і сказати, я тебе прощаю. Сьогодні є декілька способів, як це можна зробити. Можна підійти до людини. Якщо вам важко, можна подзвонити. Якщо ще вам важко, можна написати смс. Написати, сказати, я тебе прощаю. Я тебе прощаю. І зробити цей крок. І ти побачиш, як Бог почне робити операцію в твоєму серці. Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, мені на очі трапилась одна історія. Я був шокований від цієї події і над тим, наскільки важко було цим людям зробити певний крок. Ця історія трапилась приблизно років 15 тому назад в США. І ця історія стосується двох найкращих друзів. Одного звали Конор і одного Френсіс. Знаєте, Конор, вони їхали з якоїсь гулянки своїм другом Френсісом. Вони сіли в автомобіль, їхали. Все було нормально, крім одного, що Конор сів за кермо в нетверезому стані. Він був п'яний і досить сильно. І, знаєте, на одному відрізку дороги він не справився з кермуванням.
Він вилетів з дороги і протаранив дерево. І так трапилося, що він протаранив саме ту частину, де сидів Френсіс, в результаті чого Френсіс помер відразу на тому місці. Знаєте, його арештували, його притягнули до відповідальності. І ось якраз вже був суд, коли малось прийматись рішення, що далі буде. І батьки загиблого Френсіса попросили, сказали до судді, можна, будь ласка, підійти до Конора, ми хочемо сказати йому декілька слів. Суддя спочатку не хотів, потім погодився, пустив батьків. І ось їхні слова, дословно те, що вони сказали йому. Мене ці слова вразили. Конор, ти безумовно несеш відповідальність за відновлення справедливості, як і ми. Але ніхто з нас не здатний на це без прощення. Це було б неможливо. Від імені всіх, кого я знав, знаю і буду знати. Ми прощаємо тебе, Конор. Френсіс хотів би, щоб ти жив, сказав батько жертви. І ми більше всього на світі цього хочемо. Знаєте, вони набрали сміливості. Батьки, вся родина зібралась. І вони всією родиною прийняли рішення простити його. Ви уявляєте, що хтось забрав життя вашої дитини? Хтось просто сів за кермо п'яним? Чи ще ж? Це було дуже складно, але вони набрали сміливості. Вони підійшли до нього і сказали. Бо вони розуміли, що це для них важливо. Вони можуть потім все це життя нести, цю образу, на протязі життя. Це буде руйнувати далі їхнє життя. Але вони набрали сміливості, набрали терпіння, прийняли родиною це рішення і простили цього Конора. І знаєте, коли я, можливо, когось образив, також те, що Біблія нас вчить, можливо, я причинив комусь біль, і я знаю, що я причинив біль цієї людини. Іноді, можливо, варто підійти і сказати, я зробив неправильно. Я зробив неправильно по відношенню до тебе. Пробач мене, будь ласка. І знаєте, це також зробить велику справу і в моєму серці, і в серці людини, яка, можливо, ображається на нас. Тому прощення – це моє рішення. І третє, це, мабуть, найголовніше, що зцілення приходить після. Зцілення приходить після. Знаєте, дуже часто нам хочеться, щоб спочатку прийшло зцілення, коли ми ображаємось на когось, а потім ми можемо простити людину. Ну, так було б краще, погодьтесь. Коли приходить спочатку зцілення, ми вже, нам так добре на душі, і потім прийти людині і сказати, я тебе прощаю. Але насправді все навпаки. Спочатку має бути рішення, а потім приходить зцілення. Знаєте, є приказка така в нас, що час лікує, але не образу. Знаєте, образу вилікувати неможливо, її можна тільки позбутись. А після прийде зцілення. І знаєте, яка б не була б сильна сьогодні, можливо, в тебе є рана, яка б вона сильна, глибока не була б, те, що я вже говорив, Ісус Христос дуже хороший хірург. Він може сьогодні зцілити твою рану. Він може загоїти її рану. Ти зможеш жити далі. Бог сильний зцілити твою рану, якою глибокою вона не була б. І знаєте, Бог навіть допускає іноді такі ситуації в нашому житті, щоб наштовхнути нас на прощення. Взагалі, по суті, вся суть християнства заключається в любові і в прощенні. Знаєте, перший крок зробив Ісус Христос в нашому житті. Він нас простив. Він поніс наші гріхи на хресті. І знаєте, тепер наша черга. Тепер наша черга за Ісусом Христом так само прощати, як Він простив нас. Погодьтесь, що кожен з нас за своє життя зібрав великий багаж гріхів, проблем, які Ісус Христос нам простив і прощає. І знаєте, так несправедливо стільки пережити прощення, стільки пережити очищення в нашому житті і взамін не дати це прощення комусь. Хоча Ісус Христос не зробив жодного гріха, Він все одно простив кожного із нас. І знаєте, я пам'ятаю, я пережив таку подібну ситуацію, коли Бог мене наштовхнув на прощення. Це було, коли ми тільки одружились, 8 років тому назад. Ми з моєю дружиною тільки одружились. Ми тоді знімали житло, все було добре, все було чудово. Пам'ятаю, це був літній день, тому що ми якраз повернулися зі служіння. Була така чудова проповідь. Пам'ятаю, я такий щасливий, не знаю чому, але я тоді такий щасливий приїхав, так класно було, такий наповнений приїхав додому. І знаєте, ми з дружиною якраз зібрались обідати. І ось я чую, що там на парковці спрацювала сигналізація в автомобілі. Спрацювала сигналізація в автомобілі, і я вирішив поглянути на двір, чи це не мій автомобіль спрацював. Я виглядаю і дивлюсь, що стоїть сусідський автомобіль, і в нього відбите зеркало. Хтось відбив йому зеркало і побачив, як декілька хлопців побігло. Це вони відбили, і вони побігли десь далі. І знаєте, я відразу зібрався, вибіг на двір,
догнав цих хлопців, я підійшов, сказав, слухайте, ну, навіщо ви це зробили, навіщо ви зробили цю шкоду, ви нашкодили людині, вона вам нічого не зробила, просто стояв автомобіль, ви рішили просто, можливо, побавитись, можливо, показати, хто тут герой, але ви зробили шкоду цій людині. І знаєте, спочатку вони відбріхувались, сказали, що та ні, це не ми, що ти тут придумовуєш. І там один був хлопець, який тільки, знаєте, він такий був герой, тому що він тільки повернувся тоді з армії, і, знаєте, він думав, що багато в нього сміливості, багато сили. І, знаєте, він в один момент його переклинює, він починає на мене матюкатись, починає говорити різні слова в мій адрес, і він сказав, ще щось скажеш, тут ми тут тебе розмажемо. І, знаєте, я пам'ятаю, я просто сказав, я просто скажу цій людині, що це зробили ви вже далі розбирайтесь. І знаєте, він в цей момент підбігає до мене, він мене ударив в обличчя. І знаєте, що це саме цікаво було, якраз це центральне, вони вибігли до центральної вулиці на тротуарі, якраз це центральна вулиця в Свято-Петрівському. Знаєте, всі бачили, не знаю, якби хтось побачив, це було б смішно, тому що, знаєте, після цього я почав оборонятись, почалась бійка, ніхто б не розбирався, чи хто там правий, хто винуватий. Да? От ви їдете по вулиці і бачите, що якийсь пастор б'ється з кимось, і ви ж не розумієте, що, можливо, на нього напалось, він обороняється. Можна відразу сказати, ну, пастор в бійці приймає участь, що він робить. І знаєте, я просто почав оборонятись, і якраз в цей момент під'їжджає мій знайомий і каже, що тут трапилось? Я кажу, така ситуація, він каже, так, все розборонив, хлопці втекли, я піднявся, пішов, і знаєте, я був шокований, тому що в такій ситуації, ти розумієш, ти просто підійшов до людей, зробив зауваження, вони зробили зло комусь, вони ще й почали бити тебе за це. І знаєте, але в Бога є юмор. Я пам'ятаю в той момент, якраз в Свято-Петрівському відкрили перший супермаркет Фора. Знаєте, це на наш час це було, я не знаю, як ходити на якусь, я не знаю, там з'їздити десь в центр Києва чи ще щось побачити, щось неймовірне. От ми всі ходили в той супермаркет. Було два ларки, і потім відкрився супермаркет. І знаєте, що саме цікаве? Якраз я приходжу в цей супермаркет, він тільки відкрився. І охоронцем в цьому супермаркеті влаштувався цей хлопець, який почав бійку. І знаєте, кожного разу, коли ми з моєю дружиною приходили в цей супермаркет, я просто, знаєте, я повертав свій погляд, згадував цю ситуацію, думаю, ну от як? Ну, знаєте, він повертав свій погляд в одну сторону, я в іншу. І, знаєте, в мене така злість постійно була, ну от як? І я, знаєте, я ходив так приблизно рік, чи, можливо, навіть два. Я, знаєте, я ходив і я чекав, що його зміни не буде. Думаю, хоч би не було його зміни, тому що я не хотів його бачити. І, знаєте, в один момент Бог проговорив моє серце, сказав, ти маєш його простити. Я говорю, Боже, ну він же зробив, я ж тут не винен. Я навпаки заступився за свого сусіда і ще й отримав за це. І тут я маю прийти до нього вибачитись. І знаєте, я десь тиждень ходив, одного разу наважився, потім думаю, та ні, все-таки це буде якось тупо виглядати, ні-ні, повернувся додому. Але через тиждень я набрався сміливості, я зайшов тоді, пам'ятаю, в цей супермаркет, купив саму дорогу коробку цукерок, підійшов до цього хлопця, кажу, слухай, я тебе прощаю. Я тебе прощаю, і знаєш, така ситуація була тупа, говорю, я тебе прощаю, давай ми забудемо про це. Знаєте, він чуть не розплакався. Він був в такому шоці, він каже, слухай, да я розумію, да це взагалі просто з дурості це зробив. Я не розумію, навіщо я це зробив. І знаєте, що трапилось? Це змінило, я не знаю, наскільки він змінився, але це змінило мене. Після того, кожного разу, коли я приходив в супермаркет, в мене вже не було ніякої ненависті. Мені вже навпаки хотілося побачити, привітати з ним, сказати привіт. І саме цікаве, що буквально через 2 неділі, як ми примирились, він звільнився і пішов в якусь другу роботу. Таке відчуття, що Бог спеціально його тримав, щоб я кожного разу бачив його, через день, щоб бачив, щоб примирився з ним. І Бог іноді буде допускати такі ситуації, щоб ми могли примиритись. Бо я розумію, що я б жив би далі з цією ситуацією, з цим непорозумінням. І давайте ми встанемо на наші ноги. Знаєте, ображений погляд – це тільки старт. І чим раніше відрізати образу, тим легше її потім відпускати. Знаєте, чим довше я її затягую, чим довше я несу її за собою, тим важче мені потім відпустити її, тим важче мені прийняти якесь рішення. І знаєте, як важливо навчитись обрізати образу на початках. Ще на тих початках, коли вона не пустила корінь в нашому серці. І так буде легше жити, так буде легше нам відпускати це. І знаєте, я хотів би сьогодні звершити молитву. Можливо, я когось ще не простив. Є люди, на яких я ображаюсь. Знаєте, можливо, в тебе ще немає сили сказати «я прощаю». Попроси зараз Бога сили простити цю людину. А можливо, ти вже
От розумієш, що ти вже готовий. Скажи, Боже, я прощаю. Почни з першого кроку. Скажи, я прощаю. Можливо, ти входиш в церкву, ти служиш, але ти розумієш, ти щось скоїв і ти не можеш себе простити. Знаєш, що Ісус Христос тебе також прощає. Він тебе любить. І Він хоче забути і стерти все. Те, що ти робив негативно до цього. І давайте ми зараз помолимось. Можливо, я на когось ображаюсь, або, можливо, я когось ображав. Попросимо Бога сили простити цих людей, або піти і попросити прощення. Дорогий Батько Небесний, я тебе дуже прошу, дай нам сили сьогодні простити всіх тих людей, які причинили нам біль. Іноді, можливо, ми цього не заслуговували. Можливо, це були найрідніші наші люди, наші батьки, наші рідні, наші близькі. І ми сьогодні, нам сьогодні дуже важко їх простити. Але з Твоєю силою, з Твоєю допомогою ми можемо сьогодні зробити. Допоможи нам простити цих людей. Набрати сміливості. Також прошу Тебе, Боже, прости нас за те, що ми, можливо, когось кривдили. Можливо, ми комусь причиняли біль. І дійсно, ми зробили багато поганого, але Ти сьогодні хочеш нам допомогти в цьому. Ти нас сьогодні прощаєш. І, можливо, сьогодні в когось, хтось стоїть на цьому місці, ти не можеш себе простити. Ісус Христос хоче сказати, я тебе прощаю, я тебе люблю, я любов'ю покрив все на світі. Дякую тобі, дорогий Батько Небесний, за те, що ти нас прощаєш, за те, що ти нас очищаєш і допомагаєш нам простити і нас прощаєш. Також прошу тебе, дорогий Батько Небесний, за всі ці потреби, які тут написані, за кожну людину, яка переживає зараз, можливо, якісь болі, якісь переживання. Можливо, це борги. Можливо, це очікування зцілення. Я тебе дуже прошу, торкнись кожної нужди, яка написана тут. Я вірю, ти вже торкаєшся. Ти вже допомагаєш цим людям. І жодна нужда, жодне слово, жодна буква написана тут, вона не обійшла твій погляд. Дякую тобі, дорогий Батько Небесний, що ти вже вирішуєш наші проблеми. Ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, я ще хотів би звершити ще одну молитву сьогодні. За тих людей, які, можливо, ти прийшов вперше сьогодні, а, можливо, ти декілька разів, або ти відійшов від Бога, і ти потребуєш сьогодні прощення. Ти потребуєш, щоб хтось забрав це з твого життя. Ісус Христос сьогодні хоче тебе простити, хоче тебе очистити і дати тобі нове життя. Якщо ти є на цьому місці, просто підніми руку в знак згоди того, що ми будемо разом молитись. Просто підніми руку. Ісус Христос хоче тебе простити, хоче тебе очистити. Знаєте, я вірю, що в цьому залі є декілька людей, які хочуть примиритись з Богом, які хочуть, щоб Бог вас очистив, вас освятив. І давайте ми зараз помолимося цією молитвою. Разом з залом ми допоможемо вам молитись цією молитвою, молитвою покаяння, а ми будемо вас підтримувати. Дорогий Господь, я тебе дуже прошу, прости мене, очисти мене від всіх гріхів, від всіх проклять, від всього, що мені сьогодні заважає. Очисти мене, омий мене і дякую тобі, що з цього дня я твій син, дочка, а ти мій батько. Ми молились во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І давайте дамо оплески тим людям, хто сьогодні примирявся з Богом. Якщо ви сьогодні молились цією молитвою, не уходьте, з вами в кінці хочуть познайомитись, підійдіть наперед і вам вручать подаруночки.